У Харкові блогери проникли до цеху з військовою технікою, щоб записати відео для соцмережі. На кадрах бачимо, що хлопець в балаклаві танцює на артилерійській установці «Гвоздика», поки інші оглядають техніку. Як хлопці туди проникли, наразі невідомо, адже територія об'єкту охороняється. Це не вперше, коли блогери заради відео проникають на військові об'єкти. Дві подібні історії сталися в Києві в березні цього року на заводі «Кузня» на Рибальському. YouTube-блогери показали недобудовані катери для військово-морських сил ЗСУ України. Та в серпні 2020 року блогери проникли на закритий ядерний об'єкт, що розташований на території Інституту ядерних досліджень НАН України.